На ринках Рівного справжня передсвяткова метушня. Попереду різдвяні свята, тож кожен спішить придбати усе необхідне для святкового столу. Одне із перших свят, яке українці відзначатимуть у новому році – Різдво Христове. Головна страва, яку ставить на стіл кожна вправна господиня – куття. Готують її на святий вечір 6 січня. Рецепт різдвяної страви у кожного свій. Ну, на узварі мак додаю, мед, ізюм. Курагу. Ще що? Ну, в мене є вишні такі морожені, вишеньки туди ще додаю. Мак, горіхи, мед. Ну і водичку кип'ячену. Основні інгредієнти, які традиційно додають до куті – мак, горіхи, ізюм та мед. По бажанню – курага та інші сухофрукти. Тож нині на ринках Рівного вони користуються найбільшим попитом. Сухофрукти беруть мак, кутю. Коштує кілограм куті на ринку 8 гривень. Щодо її основних інгредієнтів, то за стакан домашніх горіхів продавці просять 16 гривень. За кілограм ізюму – від 75 та вище. За кілограм маку вам доведеться віддати близько 100 гривень. А півлітри меду із власної пасіки можна придбати за 50 гривень і більше. Ну, на кутю то беруть такі меда, які більше всього мають приємний запах. Це такі гречани беруть, і в мене дуже хороша липа лісова. Цікавимось у продавців, чи зросли ціни на крупу у порівнянні з минулим роком. Ні, не піднялось взагалі. Так, як є, так і було. Так, як було, так і є. Натомість у покупців своя правда. Звичайно, відчули, відсотків 30 – це саме мало піднялися ціни. На все, не дивлячись на кутю. І м'ясні продукти, і хліб подорожчав, ну все дорожчає. Підрахувати, у скільки обійдеться куття, важко, бо ж кожен готує цю святкову страву за власним рецептом та в залежності у кого яка сім'я. Тож, якщо ви ще не придбали усі необхідні інгредієнти, розраховуйте, що похід на ринок добряче спустошить вам гаманець. Бо окрім куті, за давніми традиціями, на святий вечір господиня має приготувати 12 страв. Юлія Павленко, Роман Мельничук. Новини Рівного.